some of the... some of that.
nemožne in duše, kot tudi preotvorene misce v pokojenju. Do tebe, Gospode, vzevate, možem ne prikav se, ti močki vid mene. Blažen na tud najpojgačne in duše, kot tudi preotvorene misce v pokojenju. Čita se prva gospodinca, solunjenima svetoga apostola Pavla, budimo pažni, braćo. Hoćemo da vi znate za one koji su uzdruni, da ne želite kao i ostali koji nemaju nade. Ako vjerujemo da Isus umro i uskrsno, tako će Bog i one koji su uzdruni u Isusu dovesti s njime. Jer vam ovo kazujemo o riječi Gospodnje. Na mi koji živimo i ostajemo za dolazak Gospodnji, nećemo prijeći oni koji su uzdruni. Jer sam će Gospod, na zakonje, otvoriti nebesa i uskrsnut će najbolji. Oni koji su živi, a mi koji ostajemo, bit ćemo zajedno s njima, preneseni na oblacima u susret Gospodu. Aleluja, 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 aleluja. Ušaj u blaženstvi trebovate me. Aleluja, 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 aleluja. Mudri sprostive, slukajmo svjetovo Evangelija, miru si. Vidi vana svjetovo Evangelija, čitanja. Budimo pažljivi, reče Gospod kupnemu do sebe židovima. Zaista, zaista vam kažem, ko sluša riječ moju i vjeruje onome koji me je poslao, ima život vječni i ne dolazi na sud, nego je prešao iz smrti u život. Zaista, zaista vam kažem, ide čas i već je nastao kad će mrtvi čuti glas Sina Božjega koji još čuju živit će. Jer kao što Otac ima život u sebi, tako gade i Sin, da ima život u sebi. I da mu vlast da sudi, jer je Sin čovječi. Ne čudite se Bogu, jer ide čas u koji će svi koji su u grobovima čuti glas Njegov. Izići će koji su učinili dobro na uskrsnuće života, a koji su učinili zlo na uskrsnuće suda. Ja ne mogu ništa činiti samo sebe, kako čujem i sudim. I moj sud je pravedan, jer ne tražim volju svoju, nego volju Oca koji me je poslao. Slava Gospode, slava. Prijdi, bratja, ostatnje cilovanja, dajmo pomerujemo, jagujuće Bogovi, govim, vidiš ovi tri dni svoje i do hrobu spiši, u žene žurice, a prosuje, trusuje, i pro mnoho stradarne tijelo, gde ne nje dnja i duzi, od moj sve razlučajemo se, šok joho upokojite. Помоги нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимо з Тобі, слухай, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, Божнє царство небесно, відпущення гріхів
Христа безсмертного, царя і Бога нашого, прости, молодай Господи, Господи, і помолимся, Господи, помилуй. Боже, духів всякий, плоті ти смерть подолав, диявола знищив, життя світлий твоєму дарував. Сам Господи, покій душу усопшого раба твого Євгенія, у місці світлому, у місті квітучому, у місті спокійному, звідки втекла болість, печалі, зітхання, всяке прогрішення, вчинене ним словом, або ділом, або помислом, як благий чоловіколюбець Бог простив, бо немає чоловіка, що жив би, а не зрішив, ти бо єдиний без гріха, правда твоя, правда бо вікне, слово твоє істина. Бо ти є воскресіння і життя, і поки усопшого раба твого Євгенія, Христе Боже наш, і тобі славу посилаємо з безначальним твоїм Отцем, Пресвятим, благим житворявшим твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
osirotili ih Aleksandre Пащенку, єдиний з-поміж родини, який сьогодні в глибокому жалю схиляєш голову над могилою свого батька. Засмучена українська родина, яка так достойно зійшлася з усіх кутків Хорватії до свого професора, зійшлася з Буковару, зійшлася з Липовдян, Славонського броду, Загребу та й певно ще інших кутків Хорватії. Славетний Загребський університет, кафедро україністики, друзі хорвати, які вкупі тут, перед спочинком, аби сказати з Богом, професори і брати. Ми живемо в часі, де нерідко буває, що похорони важливіші, аніж покійник, що весілля сильніше, аніж любов, що зовнішність переважає розум. Ми живемо в культурі, коли нерідко обгортка важливіша, аніж її внутрішнє наповнення, а форма сильніша, ніж зміст. Для світлої пам'яті професора Євгенія Пащенка форма не мала значення. Для нього суттю був зміст. А змістом його життя була Україна. Щомить свою вимінював Україну. Все, що мав у житті, він віддав для одної ідеї. І горів, і яснів, і страждав, і трудився для неї, для України. Ці слова з поеми «Мойсей» великого українця Івана Франка ніби говорять про світлої пам'яті професора Євгенія Пащенка. Він не набув статків у житті. Він не мав земельних наділів. Він не спав на дорогому ложі. Професор не пив воду зі срібного кухля і не справляв мито. Він творив. Його творінням було слово писане, слово мовлене і слово про Україну і українців. Ніхто не знає, коли останній день в житті буває. Він не думав про останній. Він думав про прийдешній. Він думав про великий день. День, який буде наповнений його черговим дослідженням, історією україністики в Хорватії. Він думав про спільну працю зі студентами над виданням окремих творів Григорія Сковороди, великого українського філософа, бо ось наступного року 300 літ Сковороді. Він думав про спільну працю зі студентами, аби перекласти вибраний з великого творця української літератури Михайла Коцюбинського. Він творив. Він яскраво горів. Та вдосвіта, ще вдосвіта згас. Праведний знайде спокій, бо не життя кількістю літ вимірюється. І не довголіття, а виразністю сліду
який залишає за собою. Той слід, який залишає світлої пам'яті, і залишив професор Євгеній Пащенко у моєму пізнанні великий українець, той світ вельми виразний. Він дуже легко читається, він дуже легко пізнається. Не треба ставати в той світ, але може за ним іти, за слідом прослави України. Світла і вдячна пам'ять професору. Дякую вам, Євгене Миколайовичу, за наші добрі, короткі розмови. Розмови, що давали надію. Даруйте мені, Євгене Миколайовичу, що я можу не зумів оправдати ваші очікування. Нехай вам хорватська земля буде духом і вічна вдячна пам'ять від усіх, хто з вами співпрацював з ним. Низький вам поклін, професор. Okay.
sučut zbog iznenadne i prerane smrti odlaskom našeg dragog prijatelja, suradnika, cijenjenog profesora, velikog učitelja Evgenija Pašče. Ovo je veliki gubitak ne samo za obitelj Paščenku i ukrajinsku nacionalnu manjinu u Hrvatskoj, već i za generacije studenata ukrajinistike, akademsku zajednicu i Republiku Hrvatsku. Cijeli život, svoj život je povezivao Ukrajinu i Hrvatsku, a njegovo poslanje je bilo učiti Hrvate u ukrajinskoj državnosti, povijesti, kulturi i tradiciji. Ukrajinska zajednica duguje jer smo njegovim odlaskom izgubili velikog prijatelja, kreativnog, marljivog i jednog suradnika koji je srce pisao i sada kuće u žaru govorio o našoj Ukrajini. Ponosni smo da smo imali vas, što smo imali čast poznavati, slušati i učiti i od njega. Ovo je posljednji ispraćaj, dragi prijatelji. Uvijek će živjeti u našim sjećanjima i svojim književnim djelima koje si marljivo napisao, u koje si ugradio podijelić svih nas, Ukrajinaca iz Vukovara, Osim, Slavonskog Broda, Gajišća, Šumeća, Lipovara, Zagreba, Rijeke i Splita. Uvijek si imao vremena posjetiti nas i ovdje